Головна мета медичної реформи в Одеській області – зниження смертності населення та доступність лікарських послуг у віддалених районах. Відповідну заяву зробив губернатор області Максим Степанов під час колегії профільного департаменту. На думку голови облдержадміністрації, ці обидві проблеми пов'язані. Щоб забезпечити належні умови лікування по всьому регіону, керівництво області наполягло на створенні 9 госпітальних округів замість міністерського варіанту з 5. Надавши детальний аналіз ситуації в області, губернатор отримав гарантії від міністерства, що буде затверджений варіант з 9 госпітальними округами. Проаналізувавши всі без виключення дані медичної статистики, проаналізувавши, яким чином у нас рухаються пацієнти, де вони лікуються, як це відбувається, ми прийшли до висновку і запропонували створення 9 госпітальних округів. Тобто найближчим часом міністерство подасть проєкт щодо створення 9 госпітальних округів в Одеській області на розгляд Кабінету міністрів.